Смертельне ДТП на Грохівщині. Мама загинула, донька у лікарні. Через конфлікт у душі почубились дві волинські легкоатлетки. На Волині повідомлено про підозру трьом злочинцям, які торгували зброєю. Зібралися пом'янути рідних, а в результаті один із чоловіків опинився з ножем у легені. До вашої уваги випуск новин середи 1 листопада. У студії «Аверсу» працює Юрій Куцик. Мої вітання. У Рівненській області попрощалися із 29-річним військовим Віталієм Костюком з села Воротнів Луцького району. Чин похорону відбувся в селі Свищів, де жили батьки героя. Старший солдат загинув 24 жовтня унаслідок мінно-вибухової травми у Сватівському районі на Луганщині. З військовими почестями Віталія поховали на сільському кладовищі. Дружині Ірині передали прапор України, яким була вкрита труна воїна впродовж всього чину похорону. Війна забрала життя мужнього бійця та захисника України, жителя села Бірки Любомельської громади та уродженця села Крижівка Рожищенської громади 33-річного Володимира Пахальчука. Солдат 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Добуша загинув 14 жовтня цього року у результаті мінно-вибухової травми, отриманої при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Райгородка Сватівського району Луганської області. Чин відспівування героя відбувся у Рожищі, а поховали захисника у рідному селі Крижівка. В Овадньовській громаді Володимирського району сповістили про втрату на війні з російськими окупантами. Загинув герой Микола Мороз. Захисник поліг 29 жовтня в районі населеного пункту Оріхово-Васильівка Донецької області, захищаючи Україну. Микола Мороз був жителем села Ставки. Йому було 50 років. В Овадньовській сільській раді оголосили триденну жалобу до 3 листопада включно. На війні загинув сержант Анатолій Костік з села Здомишель Ратнівської громади на Волині. 49-річний захисник був мобілізований на військову службу 26 лютого 2022 року, виконуючи найскладніші завдання зі звільнення та утримання української землі. У Запорізькій області загинув 41-річний військовослужбовець Роман Цисельський з села Струмівка Луцького району. Захисник поліг 30 жовтня цього року від несумісних життям поранень внаслідок артилерійського обстрілу в районі села Роботине Запорізької області. У громаді тривають дні скорботи. 29 жовтня в Київському військовому шпиталі перестало битися серце захисника, уродженця Нововолинська 44-річного Юрія Ковальчука. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. Внаслідок зіткнення мікроавтобуса та вантажівки загинула водійка «Мерседес Віто». Трагедія сталася в селі Софіївка Луцького району. У лікарню також потрапила однорічна донька загиблої. Її стан попередньо оцінюють як середньої важкості. Водія вантажівки не госпіталізовували. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. Внаслідок аварії водійка мікроавтобуса, жителька Горохова, від отриманих травм загинула. Малолітню пасажирку з тілесними ушкодженнями доставили у лікарню. Водій вантажівки не госпіталізовувався. Слідчі за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Киянин та двоє жителів Черкаської області вирішили збагатись на незаконному збутті зброї. Покупців підшуковували на військовому аукціоні. Підозрюваним вдалося продати два підствольні гранатомети ГП-25, боєприпаси до них та три автомати Калашникова з набоями. Під час обшуків у їхніх помешканнях та транспортних засобах вилучено мобільні телефони, понад 30 тисяч гривень вогнепальну зброю з боєприпасами. На вилучене накладено арешт. Досудове розслідування триває. Упродовж квітня-липня цього року 6 разів
продавали зброю. Зорганізувавшись у організовану групу, підшуковували на військовому аукціоні покупців і продавали їм 2 гранатомети, 3 автомати Калашникова, а також набої до цієї зброї. Їх викрили. Усім їм повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину у складі організованої злочинної групи. 2 фігурантам уже обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. І також прокурори наполягають на обранні тримання під вартою ще й для 3-ї фігурантки. 3 пожежі трапилось минулої доби на Волині. Рятувальники виїздили в Шацький, Нововолинський та Голобський громади. Уже встановлено, що 2 з них спричинило коротке замикання в електромережі. На щастя, ніхто з мешканців садиб не постраждав. Лише речі домашнього вжитку та самі будівлі. Отож, ми закликаємо громадян подбати в цей період про те, щоб в оселях, в приватних житлових будинках і в квартирах також не перевантажувати електричну мережу понад міру, особливо потужними споживачами, обігрівачами. Ну і, звичайно, звертати увагу на обігрів, на правильний обігрів приладами на твердому паливі і на газових обігрівачах. Театр розпочинається з вішака, а чергова 52-га сесія Луцької міської ради вже за традицією з мітингу. Чому пітикували мерію? Хто координував людей та які ще важливі питання життєдіяльності громади розглянули на пленарному засіданні? Дивіться у наступному сюжеті. Одним із найоб'ємніших пунктів порядку денного – земельні питання. Важко стверджувати, чи дійсно депутати від депутатської фракції «Батьківщини» найближчим часом не планують голосувати за земельні питання. Нібито виконуючи рішення, про яке повідомлялось на офіційній сторінці «Батьківщина Луцьк» в соціальній мережі Facebook, не дивлячись на те, що це позбавляє місто в суттєвих фінансових надходжень до бюджету. Тим не менше, під час розгляду саме земельних питань депутати від цієї фракції дійсно були відсутні або не брали участі в голосуванні, хоча в сесійній залі присутні майже у повному складі, що підтверджує поіменна реєстрація депутатів. Депутат реєструвався, сесія повноважена на міського голови. Окремо керівники Верховної міської ради, представники засобів масової інформації. Шановні колеги, оголошую пленарне засідання 52-ї сесії міської ради відкритим. Якщо проаналізувати голосування в цілому, то за чималу кількість земельних питань, які є за порукою наповнення бюджету, не голосували і депутати громадянського руху «Свідомі». Не всі рішення ви підтримували на рахунок того, щоб виділяти, продавати, раніше землю, де вже є розміщені там житлові будинки. Таким що чином означає продавати землі там, де розміщені? Ну, ось там голосували з питання. Сніться, я вам правду кажу, я не хочу говорити, ну, в мене є внутрішні особисті проблеми на сьогоднішній, у мене немає бажання говорити. Правда, вибачте, хочете голови фракції сказати. В той час, як інші депутати намагаються підтримати корисні ініціативи. Ми живемо в цьому будинку по Словацькому 5. Ну, будинок, там такі тріщини, що вже цегли падають зверху. І треба щось приймати, якісь міри, треба виділити землю, щоб цей будинок укріпити, ремонт робити, бо дальшого не можна далі так в цьому будинку проживати. Рішення прийнято. 9 питання. Одну з ділянок по вулиці Гетьмана Сагайдачного передали у користування Православній церкві України, яка вже 12 років просить у міста землю для побудови храму і церковної школи. Основне завдання церкви – приводити людей до Бога, приводити людей до спасіння. Ми посильно займаємось волонтерською діяльністю, ми займаємось з дітьми. При храмі діє церковна школа, де ми здійснюємо духовно-моральне виховання дітей. Ось уже 12 років ми просимо про земельну ділянку для обслуговування невеликого храму, в якому ми зараз служимо, а також громада планує побудувати більший храм, в якому буде приміщення церковної школи. Аби ж прийняти правильне рішення, доводиться додатково звертати увагу депутатів та до деяких питань повертатися знову і знову. Пропоную підтримати ще раз. Там звичайні люди, це не приміщення, це житловий будинок. Там люди все життя живуть і в тому будинку проживають з мирною заявою. Прошу поставити на повторне питання. Питання 93. Повторне голосування.
За 29. Рішення прийнято. Обговорили депутати і державно-приватне партнерство, в рамках якого вдасться врешті реконструювати гостинний двір Прайзерів та перетворити його в перлину старого міста. Окремих депутатів обурив той факт, що до участі в конкурсі подався всього лише один претендент. Чому на такі хороші державно-партнерські відносини вийшла лише одна компанія? Чи ми все робили спеціально для однієї компанії? Думка моя суб'єктивна, тому що кожен претендент, який міг бути претендентом, приймає рішення на підставі своїх можливостей. Але я вважаю, що там для претендента достатньо великі фінансові ризики, тому що такий хороший, як ви сказали, об'єкт насправді вже десятки років знаходиться в недоглянутому, а зараз в аварійному стані. У потенційних конкурсантів було 60 днів, щоб оцінити усі ризики та можливості втілити задумане у життя. Також на сесії повідомили про завершення проєкту «Невко» з реконструкції гуртожитку ЛНТУ для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Як повідомив Ігор Поліщук, спеціаліста міської ради, в рамках реалізації даного проєкту було залучено майже 1,5 мільйона євро безповоротної фінансової допомоги від Міжнародної фінансової організації «Невко». Уже найближчим часом гуртожиток буде повністю готовий до заселення. Наші працівники, наші спеціалісти залучили майже 1,5 мільйона євро безповоротної фінансової допомоги від Північної екологічної фінансової корпорації «Невко». Сьогодні роботи завершені, зараз ми приймаємо це рішення і будемо заселяти туди разом з університетом вимушено переміщених осіб. Також було прийнято рішення про направлення Луцькою міською радою звернення до Кабінету міністрів України з проханням відтермінувати дію постанови, що фактично паралізує або ж суттєво ускладнює роботу невеликих волонтерських об'єднань та фондів, перешкоджаючи їх оперативній співпраці з представниками волонтерського руху за кордоном. Постанова має набрати чинності уже 1 грудня. За 32 рішення прийнято. А поки обранці громади завершували пленарне засідання, під стінами Луцької міської ради завершується і мітинг. Плакати з закликами до водіїв посигналити згортаються, а мітингувальники розходяться. Не дивлячись на всі ризики, які несуть такі зібрання військовий час, подібні акції організовано прокотилися багатьма містами під одними й тими ж гаслами та закликами. Вікторія Кулюк та Неля Прокопчук для новин на часі. Ми не раз розповідали про легку атлетку Олену Собчук, чемпіонку України зі спортивної ходьби, яка зайняла 4-те місце на чемпіонаті світу. Але нині мова не про спортивні здобутки жінки. Вона розповіла, що отримала по обличчю від іншої спортсменки Надії Боровської, дружини директора однієї з спортивних шкіл Луцька. Мовляв, через конфлікт у душі цієї спортшколи. Ба більше, цей конфлікт розрісся, побились і чоловіки Олени та Надії. Що сталося у спортшколі – в сюжеті Віри Шевчук. Легкоатлетка Олена Собчук, яка має у своєму арсеналі вже чимало нагород, нині готується до Олімпійських ігор. Втім, розповідає, похід у душ після тренування у парку закінчився чималим конфліктом із дружиною директора третьої спортшколи. Туди чемпіонка і ходить зазвичай у душ після тренувань. Я пішла в душ, вийшла, одягалася, зайшла Надя. Подивилася в душ. Сказала, чому я не відкрила вікно після душу. Я сказала, що я одягнуся, відкрию, вона мені сказала вже. Я зрозуміла, що вона до мене агресивно налаштована, хоче мене чимось зачепити. Я відповіла, що кажу, хто ти така, чого ти так до мене говориш. Вона дуже сильно розізлилася, сказала, чого я сюди хожу, чого я не хожу вдома, я не маю права сюди ходити. Я кажу, ми з директором поговорили, був дозвіл, ми маємо право сюди ходити. Вона сказала, я зроблю так, що ти не будеш сюди ходити, ходи додому. От. Потім вона вийшла, покликали мене до себе в кабінет з чоловіком. І чоловік також на мене був злий, сказав, чого я не слухаю Надю. Я кажу, а як вона зі мною розмовляє, хоч від чого виник конфлікт. Я свою думку пояснювала, вона свою, і вона мене вдарила. Спортсменка каже, хотіла вийти з кабінету, втім переконує, їй не дали цього зробити. Я виходжу з кабінету, вона мене хватає за волосся, відкриваю двері, стоять на коридорі діти. Діти це все бачили, мій син, її син. Вона побачила дітей, зупинилася, я вибігла зі Спартака, подзвонила до свого чоловіка.
Коли до спортшколи приїхав чоловік Олени Дмитро Собчук, конфлікт розрісся із ще більшою силою. Легкоатлет каже, мовляв, директор спортшколи відреагував на його візит агресивно. Зайшов в кабінет, до нього хотів поговорити з ним нормально, підійшов до стола, після чого він встав і мене взяв за одежу, я його, і він мені наносить два удари. Я просто цього не очікував, бо я хотів рішити конфлікт по-другому. Після чого я впав, там була Тетяна, вона мене тримала просто за руки, йому добре було мене вдарити. Ну, я не міг просто захищатися. І він би не зупинився. Це бачили всі діти, це якби директор дитячо-юнацької спортивної школи в Луцьку. Дмитро Собчук переконаний, що з такою поведінкою Геннадій Боровський не може працювати директором спортшколи. Ми тренуємося, ми вкладаємо душу, здоров'я, туди вкладаємо гроші. Ми більше вкладаємо гроші, здоров'я і свій труд, і час. І ми потім маємо бути потерпілими від того, що моя жінка форточку не так відкрила. Вже звертався до вищого його керівництва раніше, і були вже інциденти, вони все знають. Вони вже проводили з ним бесіду, нічого не помогло. Якщо нічого не допомагає, ця людина не має права працювати, тому що там працюють діти, і він може завтра бити дітей. Завтра він налетить на дитину, бо дитина не так розулася, роздягнулася. На обличчі Олени видно синець, втім і Надія, і Геннадій Боровський кажуть, що його не бачили. Директор третьої Луцької спортшколи розповів свою версію подій. Ну, якби хотів розборонити, ну і в той момент, коли там Олена сказала на Надію негарні слова, це певно і зачепила. І вона її рукою, можливо, хотіла відштовхнути. Цей час як варіант того, що ну, але такого удару цілеспрямовано. Між дівчатами виникла там невеличка перепалка, там ніякої бійки не було. Після того дружина Дмитра зателефонувала до нього, ну, що він приїхав. Не знаю, він певно думав, що вона дійсно якісь там, як вона йому сказала, що вона отримала там можливо якісь травми. І він певно був дуже збуджений і сходу, ну дуже якби не знаю, так екзальтований, влетів в кабінет. Я в той час знаходилась моя дружина і син в кабінеті, ну, 9-річний. Я перелякався якби за те, що він зараз, ну, бо він такий, якби взлетів дуже, ну, відчувається, що емоційний, там, певно, він мав свої певні на то причини. Я злякався за дружину, я просто його перехопив, я боявся, що він зараз до неї прямою якби прямою ходою полетить, можливо, там ще її хоче вдарити. Тому ми там з ним якби зв'язалися, я його не бив. Я його якби зупиняв, коли він увірвався до мене в кабінет, де була дружина і син. Я його просто зупинив, щоб повалити, щоб він не наніс шкоди моїм, ну, дружині і синові. Надія Боровська також переконує, мовляв, не била Олену, а просто хотіла відштовхнути. Я зайшла в душову, дуже багато було пару такого конденсату. Я попросила Олену, що відкрий, будь ласка, вікно на провітрювання, тому що зараз у душ заходити і, ну, дуже багато, як в тумані все було. На що вона агресивно відповіла: ти хто тут така? Я вийшла. Тоді до чоловіка і кажу: Олена дуже грубить, ну, негарно вона говорить, треба якось порозмовляти, щоб можна було б якось гарніше то все говорити, так? От. І вона мене почала ображати. Коли вона наблизилась до мене, отак притули, що вона мені почала оці викрикувати, я просто її відштовхнула від себе, тому що це було неприємно. Получилося, може, чуть-чуть, не знаю, може, що кудись заділа. Влітає чоловік, він ціленаправлено направлявся до мене, от, з позою такою, типу, хотів вдарити мене. Мене чоловік перехопив, бо в цей час він би на мене накинув свою агресію, викинув. Він би мене, мабуть, що побив, бо то, що йшов з такою от позицією, щоб бити. Мій чоловік його перехопив, схопив, щоб він от руками його схопив, таку от позу зайняв, щоб він його, ну, щоб він не наближався до мене, щоб не набив. І почалася така штовханина. Син Боровських каже, що бачив перепалку батьків зі спортсменами. Мама штовхнула тьоті, тому що вона починала вже ненормальною бути. Після всього, що сталося, Олена та Дмитро Собчуки зняли побої та звернулись у поліцію. Між двома жінками виникла суперечка в спортзалі, яка переросла у шарпанину. Згодом втрутились чоловіки цих двох жінок, між ними також виникла шарпанина. І в результаті обидві сторони звернулись одна на одну в поліцію. Відомості за цим фактом слідчі зареєстрували до ЄРДР за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Схоже, хто правий у цій конфліктній ситуації, вирішуватиме суд. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки ми готували матеріал, Дмитро Собчук пройшов рентген-обстеження. У нього діагностували перелом щелепи. Чоловік стверджує, ця травма саме після бійки з Геннадієм Боровським. Зібралися пом'янути рідних, а в результаті один із чоловіків опинився з ножем у легені. Лучанин загинув, а його знайомі осудять за умисне вбивство. Втім, чоловік не погоджується з такою кваліфікацією справи. Мовляв, умислу вбивати знайомого у нього не було. Більше розповів нашим журналістам. Не на камеру захисник Лучанина зауважив, що обоє чоловіків навіть товаришували і разом їздили, як то кажуть, на шабашки. Цьогоріч у квітні Ігор загинув, а Олександр у слідчому ізоляторі. Сам підсудний каже, що того дня Ігор з ним зустрівся пом'янути рідних. У нього був річник смерті його, бо мій син загинув. Ще був? Ні, я так. І він дозвонив до мене вечором. Я прийшов з роботи, господинник каже, я загинув. Я зрав на тихо в своїх справах. Прийшов до мене, сили повернув. Він там спокляв трохи, загинув молоти парами. А як в нього така рана? Як то сталося? Все, залишаємо зал. Хто і як встромив ніж чоловікові у легеню? Сьогодні слухають судмедексперта. Тіло покійного було наскрізним ушкодженням лівої легені. Виявлена колоторізна рана утворилася внаслідок нанесення одного удару плоскою колюче-ріжучим предметом типу клинка ножа з лезом. Це сталося в межах приблизно одної години до настання смерті потерпілого. І ця рана є прижиттєвою. Захисник підсудного розповів нам, що умислу вбивати чоловіка не було. Мовляв, тому й оскаржують кваліфікацію справи – не умисне вбивство, а нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Чи це можливо було і хаотично його нанести? Тобто, чи це треба було якби конкретно цілитись в дану ділянку тіла? Ну, цього я вам не можу сказати, як, чи які думки були при цьому у нападника. Чи прицільно він цілився, чи так випадково він попав. Якщо своєчасно була б надана медична допомога, він би вижив би? Тут треба взяти умови надання цієї медичної допомоги. Діло в тому, що якби це сталося в операційній, яка вже була б розгорнута, і зразу взяти цю людину на операційний стіл, то в такому випадку спасти життя людині можна було. Розплутувати справу про вбивство запросили і свідка – місцевого дільничного поліцейського. Той каже, що знав і підсудного Олександра, і загиблого Ігоря. Вони були із району ДПЗ. До нього ніяких претензій нічого не було, і тим самим до вашого Олександра також нічого таких скарг не було. Знав я Олександра краще, оскільки неодноразово його бачив. Він працював на тимчасових роботах, різні роботи від ремонту. Я знаю, що він ремонтував побутову техніку та займався на будівництві. Скарг на Олександра від мешканців, де проживає, не було. Якщо вину Олександра доведуть, він може провести у в'язниці від 7 до 15 років. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. То усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі.